З українських зерносховищ вивезли вже все минулорічне зерно. Завдяки зерновій ініціативі за 2 місяці вдалося експортувати понад 6 мільйонів тонн пшениці, кукурудзи, олійних та інших культур. На підході вже цьогорічний врожай. Наразі функціонують тільки 3 порти – Одеса, Чорноморськ та Південний. А аграрії закінчують жнива під постійними обстрілами. Як зернова ініціатива вплинула на економіку країни, розбиралася Анастасія Кожушко. Якщо ми подивимося, іде вже первинна очистка, де відкалібровується це зерно. Денис Ткаченко показує пшеницю, яку вже готують до посівної. Розповідає, цьогорічний врожай був значно меншим, ніж очікували. Частина фермерів у його громаді через війну побоялися засіювати землі. А те, що посіяли, погано зійшло через посуху. Збирали ж врожай під постійними обстрілами. Ситуація склалась дійсно дуже небезпечна, особливо для наших трактористів, комбайнерів, які і сіяли, і збирали врожай в умовах тривоги, в умовах ракетних обстрілів. І дуже багато було прикладів, коли прилітали ракети на поля. Через повномасштабне вторгнення рашистів, мінування морських шляхів і потужні ракетні обстріли українські порти були змушені припинити свою роботу. На складах залишилося зерно, яке не встигли експортувати. Та ворог неодноразово цілив по елеваторах. Був один із інцидентів, коли згоріло сіносховище в агрофірмі. Також був прильот по деяким складам. Аби вирішити проблему, президент Зеленський звернувся до генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша з проханням створити гуманітарні коридори для безпечного експорту українського продовольства. 22 липня у Стамбулі підписали зернову угоду. І з 1 серпня з портів Одещини вже вийшли перші завантажені судна. Загалом вивезено 6 мільйонів 206 тисяч тонн. Так, у тому числі вже 625 тисяч тонн експортовано протягом жовтня. Це, підкреслюю, без урахування донецьких портів. Це ми говоримо тільки про 3 порти, що працюють в рамках так званої зернової ініціативи. Україна є одним із найбільших постачальників зернових та олійних культур у світі. Але через російську блокаду і розкрадання нашого збіжжя окупантами ми втратили мільярди гривень. А світ наблизився до глобальної продовольчої катастрофи. Зернова угода дозволила уникнути найгіршого сценарію, посприяла покращенню економічного становища України, а також дозволила можливість завозити сюди валюту. Надходження зернової ініціативи може бути від 1 до 1,5 мільярда доларів щомісяця. Перш за все, це дуже важливо для стабільності національної валюти, для макроекономічної стабільності, з точки зору продовження діяльності аграрного сектору і, відповідно, сплати податків. Попри війну та загрозу ракетних ударів, одеські аграрії вже зібрали ріпак, ранні зернові та бобові культури. Намолотили понад 2,5 мільйони тонн зерна. Це в 1,5 рази менше, ніж торік. Але попри це, 50 мільйонів пшениці цьогорічного урожаю планують відправити до голодуючих країн Африки як гуманітарну допомогу. Анастасія Кожушко, Євген Репенько. Факти. ICTV. Єдині новини.